поїхала на Полтаву рейсовим автобусом у пакетику з 4 зразочками, шукаючи собі клієнтів. Тобто ринок збуту я шукала, їдучи в місто обласне, рейсовим автобусом. Та це те, з чого починався наш бізнес. Вся молодь виїхала із-за того, що немає де працювати. А тут є можливість попрацювати, особливо коли ти любиш цю роботу. Тісто, техніки всі, колективи. Робота нашого підприємства дуже-дуже важлива для місцевого населення, тому що це єдине підприємство в селі, де надається робота жінкам. Генератор – це дуже-дуже важливий вклад від гранду по курсу незалежності. Ну, без нього, мабуть, би наша зима просто нас би зупинила. Ми стараємося насправді з усіх сил, ми вкладаємося, ми не рахуємо навіть ті кошти, які йдуть на допомогу, бо якби, мабуть, рахували, взялися б за голову. Дякуючи хлопцям, ми працюємо. Це основне.